І так, плужок вже готовий. Тепер ще загрунтую стоєчку. Залишив я ще невеличку ділянку такого городу спеціально для цього плужка. Залишив я ще такий хрін. Ось такий кущ я викопав хріну. Ось скільки я накопав хріну. Такий є гарний, такий грубий. Цього хріну хватить на всі свята і до самої Пасхи. Пройшов я таку невелику ділянку землі. Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні я вирішив переробити маленький плужок, доварити таку стоєчку на плужок. Вже я вирізав такі пластини. Зараз буду їх зварювати. Просверлюю ще в одній пластині отвори. Зварив я ці дві пластини, просверлив я отвори і тепер вже буду приварювати до плуга. Приварив я вже стоєчку, зачистив, отак воно виглядає. Тепер ще хочу зачисним диском зняти краску, щоб повністю плуг був отакий самий метал. Щистив я краску зачисним диском. Тепер візьму міленький такий наждачечку, також на болгарку, і зашліфую. Не знайшов я для такої насадки наждачки, закінчилась в мене. То брав обичну наждачку і тер, шліфував. А тепер є така губочка в мене. Також наждачка, покрита наждачкою. І дотираю ще цим. І так, плужок вже готовий. Тепер ще загрунтую стоєчку. Залишив я ще невеличку ділянку такого городу спеціально для цього плужка, щоб випробувати його знову і з новою стоєчкою. Залишив я ще таку невелику діляночку землі для маленького плужка. Але перед тим, як я зараз буду орати, залишив я ще такий хрін. Ну, такий. Я його спеціально не зрізав, щоб пару корчиків можна було залишити. Ось такий кущ я викопав хріну. Дуже великий кущ. Тепер я це обрізаю.
І потім так він буде вже у підвалі зберігатися до потреби. Ось скільки я накопав хріну. Такий є гарний, такий грубий. Цього хріну хватить на всі свята і до самої Пасхи. Тепер це все віднесу в підвал на зберігання. Він там буде добре зберігатися, не буде висихати. Буду вже орати вже цей кусочок землі невеличкий. Поставив я для першого проходу рівно сепочку. Після першого проходу я вже поверну її так, щоб воно вже було для колії. Зробив я таких пару проходів, але з'явився нюанс один. Мотоблок вже стоїть рівно, плужок у землі, але при цьому в мене вигнуло шпильку. На цій стоєчці зробив меншу відстань між шпилькою, і оця частина в мене була на великому плужкові нижче. Щоб мотоблок стояв у мене рівно, я просолив ще один отвір і зблизив цю відстань до шпильки. І при цьому шпильку зігнуло. Зараз вирівнюю шпильку і переставлю на цей отвір. Попробую далі. Ось так вирівнюю я трохи шпильку. Не дуже вийшло ідеально, але то ще є. Все тут розбирається, знімається. Переставив я вже на нижній отвір цю стоєчку і тепер ставлю. Трошки шпилька підігнута, але вона крутиться дуже добре. Пробуємо ще раз, як буде стояти мотоблок, рівно чи вверх знову.
Пройшов я таку невелику ділянку землі. Маленьким плужком можна проходити такі невеличкі ділянки. Коли я на сцепочки поміняв, поставив цю частину нижче, отвір, і шпильку поставив вище. Шпилька тепер вже не гне. Значить, навантаження, коли дуже близько один до одного йде дуже велике навантаження, а на такій відстані навантаження менше. Ось таку діляночку пройшов. Пробував я після такого плужка проходити фрезами на другому городі, то фреза при цьому топиться. Значить, мені буде достатньо навіть цього плужка. Багато мені в коментарях пишуть в попередньому відео, що попробую ротоватори слідуючий рік. Куплю теж попробую ротоватори, що вони такі. А так, то що зараз є під руками, тим і працював. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую всім.